хтось вважає, що найкращі друзі дівчат – діаманти, але справжні любителі коштовностей знають, що лише завдяки ювелірам людство може насолодитись грою світла та блиском золота. Кожна прикраса – це історія, відповідальність, за яку несе майстер, вкладаючи в неї терпіння, кропітку працю та душу. Міжнародний день ювеліра святкують 31 січня. Про справжнє значення свята для майстрів, особливості професії та тренди сучасного ювелірного мистецтва розповість Наталія Чинталян. Можна вічно дивитися на вогонь, воду та як створюють ювелірні прикраси. Професія ювелір відома нам ще зі стародавніх часів. Найпопулярнішим матеріалом у ті часи було золото. Сьогодні бути майстром ювелірного діла – престижно та особливо гордо. Та ця справа вимагає неабияку відповідальність та акуратність. Ще Сальвадор Далі казав, що ідеальна річ для нього – це та, яку просто потрібно носити. Цитую художника Дмитро Видолоп. Хоча кожен митець і кожен ювелір мріє про те, щоб не вартість дорогоцінних металів, золота, срібла, дорогоцінного каміння оцінювалася б і поціновувалася б в суспільстві. А саме майстерність, художній смак, здатність виражати свої емоції і почуття, напевно, про це мріє кожен ювелір. Максим – ювелір з 25-річним досвідом роботи. Розповідає, що справжній майстер повинен не тільки професійно володіти цим мистецтвом, але й мати відчуття краси всередині. Додає, що дуже любить свою справу, адже все, що він робить руками, для нього важливіше, ніж гроші. Ніхто своїми руками в стані не заробляє. Тому, якщо люди хочуть йти в ювеліри для того, щоб якісь ілюзії, що десь багато платять, або десь якісь сокровища лежать, або у тебе багато сокровищ, то це все ілюзії. Почерпнути ази ювелірного мистецтва зможемо і ми, звісно ж, під керівництвом майстра. Для того, аби створити ювелірну прикрасу, спочатку розробляється ідея, потім художник-модельєр малює ескіз, робить макет і, власне, далі триває процес виробництва. Це вальці. В них розкатують розплавлений матеріал для того, аби придати правильну і потрібну товщину майбутньому виробу. Завершує свою роботу ювелір шліфуванням та поліруванням прикраси. Максим – один із розробників ось цього унікального кільця ручної роботи – «Царівна Либідь», що вміщує в себе понад 2500 діамантів. Над цим новітнім винаходом працювали понад 20 майстрів ювелірного дому «Лобортас», кожен вкладаючи свою частинку душі. Не дивно, що ця велична каблучка здобула місце в Книзі рекордів Гіннеса. У нас кільце «Царівна Либідь», королеву Великобританії називають «Королева Либідь», її титул такий. І в течение буквально нескольких днів там даже 5 дней не прошло, уже под 100 тысяч сайтов написала, перепостила об этом. То есть просто взрыв. В світі такі унікальні ювелірні прикраси є по-справжньому знаковими. Адже ювелірне мистецтво, як і енергія, нікуди не зникає, але ж змінюється з плином часу. Зараз, наприклад, українці дуже полюбляють замовляти лаконічні, стримані коштовності. Кожний виріб для ювеліра – це скарб, а найголовніше завдання – створювати новітні ювелірні шедеври. Тож і наша знімальна група теж приєднується до привітань та бажає надалі радувати суспільство неординарними ювелірними винаходами. Наталія Чинталян, Руслан Онищенко, Олег Стойчик. Новини «Правда тут». Риба у небезпеці. Через тижневі заморозки водойми в Кропивницькому взялися товстим шаром льоду. Подекуди до 20 сантиметрів. Навіть після потепління лід тане вкрай повільно. За таких обставин доступ кисню до води обмежений, констатують місцеві рибалки. Єдиний вихід – бурити спеціальні лунки, аби риба не задихнулась. Допомагати підводним мешканця викликали члени обласного риболовного клубу. Як рятували рибу від мору – дивіться в сюжеті. 10 ранку. Новомиколаївський пляж. На затягнутому кригою інгулі без перепочинку пробувають лід рибалки. Щонайменше десяток лунок власноруч вже встиг зробити Олег. Для цього користується спеціальним буром. Бури є різні. От у мене більш якби спортивний бур. Він робить лунку діаметром 10 см. Вот. Есть 130-е буры, 130 сантиметров, и более там 150 есть. Вот. Ну, чем менше діаметр, тим швидше можна пробурити лунку. Чоловік говорить, провалитись під лід крізь таку дрібну лунку або травмуватися неможливо. Але для зимової риболовлі її розмір оптимальний. Можна рибу таку на кілограм витягнути через таку лунку.
Ну, как правило, зимой ловят активную рыбу. Это ёрш, окунь, плотва. Она небольших размеров, этой лунки вполне достаточно. Масовий мор риби – явище сезонне, стверджують риболови. Взимку спровокувати його може товстий шар криги, який перекриває доступ кисню до води. Зараз льод став 20 см, 25 в некоторых местах. І якщо не бурити, не давати рибі кислород, то вона просто буде заморна. Не вистачає кислорода і вона задихається. Бурять лунки, вставляють в них камиш. Камиш сам по собі внутрі полий. И поэтому поступает водокислород. Ну, в данный момент плюсовая температура, то есть можно просто побурить и ничего не вставлять, лунка, соответственно, не замерзнет. Як правило, риба гине в ізольованих водоймах, де немає природних підводних джерел. Нині концентрація кисню в інгулі вкрай низька, кажуть у Рибдержагентстві. А серед іншої живності найбільш вразливим до нестачі повітря в річках є судаки. Концентрація тису десь близько 0,2%. Це критично. Після цього може наступити задуха. Тим не менш, рибалки констатують, тижневі морози риба, на щастя, пережила, а їхній лов не зменшився. Ловили, що 11 єршів з одної лунки, фактично. Хороша вона, така маленька, ну вкусна. Дохлої нема. Наступного тижня синоптики прогнозують у місті відлигу. В день температура підніметься до 2 градусів вище нуля. Якщо тепла погода протримається хоча б 2-3 тижні, крига зійде сама собою. Втім, якщо морози вдарять знову, рибалки готові провести рятувальну операцію повторно. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут». У столиці відкрили вуличну виставку, присвячену перебігу подій Української революції 1917-21 років, а також українському національному руху цієї доби за межами України. Кожен охочий може прийти і особисто познайомитися з тогочасною історією крізь призму архівних фото і документів. Детальніше про це в сюжеті. Наприкінці січня Україна пригадує трагічні події, що сталися у 1917-1921 роках. Революція того часу стала головною темою фотодокументальної виставки. Тематичні банери присвячені регіонам України та місцям діяльності українського національного руху за кордоном. Зокрема, розповідається про Київщину, Волинь, Поділля, Слобожанщину, Галичину та Крим. Власне, розповідається про те, як відбувалося національне відродження, як відбувалося державотворення. В цій виставці ми показуємо, що українська революція охопила всі регіони України від і північ, і південь, і схід, і захід. І в всіх цих регіонах відбувалися важливі історичні події. Створити таку виставку вирішили ще у 2017-му. Продовж цього часу назбиралося багато матеріалу. Його представили цьогоріч. Над виставкою працювало 10 людей. Розвивається проєкт «Місця пам'яті Української революції». І до всіх цих проєктів поступово долучалися наші однодумці, історики із місць, краєзнавці. І оця виставка стала таким результатом спільних зусиль і результатом такої співпраці. Для нас, як для архівістів, ця виставка важлива для того, щоб репрезентувати то культурне надбання, ті історичні джерела, які зберігаються в центральних і в обласних державних архівах і ілюструють події Української революції. Організатори кажуть, київська виставка «Українська революція 1917-1921» регіональний вимір не повністю розкриває перебіг подій тієї доби, тому просять українців зробити свій внесок у її поповнення. Тут архівні документи, тут є фотографії, які майже ніхто ніколи не бачив, тому це тільки привідкриття теми. І ми такою виставкою заохочуємо і студентів, і дослідників, і всіх охочих звертатися до цієї історії. Ось Анатолій Хромов сьогодні говорив, він запрошував людей шукати історію про свою родину, про своїх учасників Української революції. Наша задача – підштовхнути суспільний інтерес. Виставка на Майдані Незалежності буде до березня, після чого її передадуть до українських шкіл, аби популяризувати українську історію серед молоді. На сайті Інституту національної пам'яті також є електронна версія виставки. Дар'я Смороцька, Олег Стойчик. Новини «Правда тут». Не лікують і можуть покалічити. Йдеться про народні методи лікування, таке як обтирання оцтом, дихання над парою та інші популярні рецепти з домашнього арсеналу. Медики попереджають, таке самолікування несе небезпеку у вигляді опіків та підвищення температури тіла. Наша Ася Бондар цікавилась у медиків, яких народних засобів лікування краще уникати.
Батьки Максима пігулкам не довіряють, тому лікували хлопця в дитинстві лише народними засобами, які хлопець запам'ятав на усе життя. Лікували, от, наприклад, при кашлі відварювали в шелушині картоплю, над нею накривалися рушником і заставляли мене дихати на повні легені цим паром відігрівання ніг. Такі методи лікування у сучасній медицині між собою лікарі називають відволікаючим маневром. Але ні обтирання оцетом, ні полоскання ротової порожнини содою прояви застуди не лікують. Більше того, можуть неабияк зашкодити. На рахунок обтирання різним оцетом, алкоголь, спирт – це також погіршує, тому що особливо небезпечно може бути для діток, тому що дітки, вони через шкіру, вони дихають, і за рахунок цього вони вбирають ці всі пари, і може бути інтоксикаційний синдром, який може, на жаль, закінчитись навіть летальними ситуацією. Не допомагає при ГРВІ і закапування носа соком цибулі чи парення ніг. Єдиний результат, який отримує людина після такого роду маніпуляцій – це опік. Всі звикли, що парити ноги, відразу стане краще. На жаль, знову-таки, це великий ризик можливих опіків. Це не допомагає, це така відволікаюча терапія. Проте більшість опитаних українців у користь лікування народними методами вірять. Кажуть, рідко такі засоби підводять, та й у аптеках ціни на ліки кусаються. І народними методами лікуюсь, і перевіреними, адже якщо, наприклад, болить голова чи піднялась температура, спочатку легше, наприклад, для мене випити якогось чаю і перевірити. Якщо мене щось почне боліти, я просто полежу, і воно переболить, перестає боліти, і тому я не вживаю нічого, ніяких пігулок в лікарні не ходжу. Парити ноги не парю. От, а інші, якби там травки різні буває, але воно йде паралельно. Єдиним народним методом, що є дієвим, медики називають вживання рідин, чи то малинових чаїв, чи молока. Проте варто пам'ятати, це не засіб основного лікування, тому при перших проявах ГРВІ краще звернутися за допомогою до спеціалістів. Ася Бондар, Ірина Гойнік, новини «Правда тут». Рибалив, рибалив і аж до сусідньої області доплив. На Кіровоградщині надзвичайники рятували рибалку, який дрейфував на крижині в Кременчуцькому водосховищі. Брилу, на якій ловив рибу чоловік, відірвала течія. Із села Недогарки, що неподалік від Кременчука, 72-річну рибалку занесло аж до Світловодська. Верхи на крижині чоловік подолав 18 кілометрів. Телефона при собі не мав, тож у відкритій акваторії опинився в цілковитій ізоляції. З берега бідолаху помітили випадкові перехожі. Викликали рятувальників, а ті вже витягли чоловіка на сушу. Допомоги медиків горе-рибалка не потребував. Для надання допомоги на місце події виїжджали водолази аварійно-рятувального загону спецпризначення управління ДСНС в області та рятувальники 17-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Світловодськ. Спільними зусиллями чоловіка, що перебував приблизно за 500 метрів від берега, на надувному човні було доставлено на берег.